Першу на Тернопільщині сучасну амбулаторію днями відкрили у Великих Гаях. Реконструкцію здійснили на базі колишнього фельдшерсько-акушерського пункту. Зараз тут працюють троє сімейних лікарів, педіатр, медсестри, фельдшери. Робота змінилася в позитивному напрямку, особливо це видно по оснащенню кабінетів, по оснащенню нас, лікарів, засобами для огляду людей. Люди, звичайно, спочатку дивилися, може трохи скептично відносилися до реформи, може не знали, чого чекати. Але з часом потрошки ми проводимо самосвітню роботу з населенням. Населення бачить позитивні зміни, бачить, що воно може прийти в гарний світлий кабінет, де приємний лікар надасть йому якісну послугу, спрямує куди треба, допоможе, розкаже. І люди потрошки реєструються. Щодо технічного забезпечення, то воно значно покращилось, запевняє Наталя Мелих. Вартість проекту, до речі, понад 10 мільйонів гривень, половина з яких – власні кошти громади. Ми маємо в кожному кабінеті вагу ростомір, це є немало важливо, вагу для дітей. Для маленьких дітей до року це є дуже важливі показники маси тіла, росту, ми багато по них визначаємо. Фонендоскопи, тонометри, глюкометри, ми все маємо в кабінетах, ліхтарики, отофтальмоскопи. Тобто саме основне ми маємо тут, вже в кабінеті на місці. Плюс у нас також є таблиця для визначення гостроти зору в амбулаторії, ми можемо тут вже перевірити людині зір. Маємо тут невеличкий фіз-кабінет, можемо проводити процедури, денний стаціонар, що також немаловажливо. Лікар продовжує місцевим мешканцям обслуговуватись в новій амбулаторії зручно, адже не потрібно їхати, до прикладу, в Тернопіль. Вони мають допомогу на місці. Ми також маємо ФАПи, виїжджаємо на села. В нас є фельдшери, які теж можуть надати невідкладну допомогу, можуть подивитися, спрямувати, проконсультуватися з лікарем. На даний момент в мене особисто підписано 1264 декларації, з яких понад 100 дитячого населення. Голова облдержадміністрації наголошує, таких результатів вдалося досягнути завдяки реформі децентралізації і створенню перших ОТГ у 2015 році. Популізм, який тоді зашкалював в Тернопільській обласній раді, говорив про те, що створення об'єднаних територіальних громад – це знищення села, це закриття церков і знищення перспективи Тернопіля і України. Сьогодні для нас це конкретна спільна справа, яка дає результати. До слова, у Тернопільській області запланували 195 амбулаторій у сільській місцевості.